Вони весь час поруч із військовими. З ризиком для життя виконують бойові завдання на полі бою, допомагають у розмінуванні і шукають людей під завалами. Собаки Сил оборони України. Вони зазнають поранень, потребують медичної допомоги. Сучасні методи діагностики, лікування на базі першого ветеринарного військового шпиталю вивчали понад півсотні фахівців з усіх куточків країни. До онлайн-семінару в умовах воєнного стану доєдналась і наша знімальна група. Представники кінологічних центрів Нацполіції, ветлікарі і науковці, всього 50 учасників із усіх областей України вдосконалюють основи ветеринарної медицини. Візуалізуємо серце, бачимо камери, передсердя, шлуночки, скорочуваність задовільна. Онлайн-навчання проходять на базі Хмельницького стаціонару першого військового ветеринарного шпиталю. Вивчають сучасні методи діагностики і лікування. Стравохід і антральний відділ, щоб колеги розібрались, на що ми дивимося точечно. Професор ветмедицини Кирило Чумаков очолює ветеринарний військовий шпиталь із 2017 року. Перший військовий шпиталь був створений за ініціативою військової адміністрації та Держпродспоживслужби Хмельницької області. Він на сьогоднішній день є єдиним в Україні. Перший військовий шпиталь має можливість мобільно виїжджати на гарячі точки в Україні і лікувати наших чотирьохлапих друзів, які виконують бойові завдання. Команда ветеринарів шпиталю за час його існування прооперували понад пів тисячі службових собак. Вже з начала повномасштабного вторгнення, взагалі, якщо брати всі структури, всі роди військ, і Нацполіції, і Нацгвардії, і прикордонна служба, ДСНС, Збройні сили України, КОР, було проліковано 2000 службових собак. Нині свій досвід і знання фахівці шпиталю спільно з науковцями Подільського університету передають колегам. Піддослідні службові собаки обласного кінологічного центру Нацполіції. Шестирічна вівчарка на кличку Граф – здорова, кінолог задоволений. Він у нас розшукова собака. Здійснює пошук по крадіжках, по вибірку людей робить, якщо є на місці події залишені речі, таких планах. Він здоровий? Так, да, він у нас здоровий. Здоровий, гарний, хороший собака. Подібні навчання важливі для кінологів та ветеринарів усіх родів військ, де є службові тварини. Вони отримали нові знання. Якщо в когось були якісь питання, вони отримали відповіді на ці питання і побачили практично, як використовуються ті чи інші апарати для надання допомоги службовим собакам. Навчальні семінари проводитимуть що два тижні для ветеринарів Сил оборони України задля збереження здоров'я і життя тварин. Саме головна нагорода, коли ти бачиш тварину, бачиш її очі, і в них нема сльоз, нема страху, а вона хоче лизнути тобі руку. З вірою у перемогу, Марічка Золота, Філіп Гаврилюк, подробиці, телеканал «Інтер», єдині новини.